час новин на 34-му каналі. У студії Ольга Овсієнко. Події суботи і тижня в деталях від наших журналістів. На Дніпропетровщині підполковник внутрішньої служби вимагав хабар із засудженого. Заступника начальника однієї з виправних колоній спіймали на гарячому. Він хотів 16 тисяч гривень від родича чоловіка, який сидить за наркозлочини. У таку суму правоохоронець оцінив зняття з ув'язненого дисциплінарного стягнення та підготовку документів на умовно-дострокове звільнення. На Дніпропетровщину у середу з інспекцією завітали столичні омбудсмени. Рейд щодо порушень прав людини влаштували у 7 закладах – це суди, інтернати, психіатричні лікарні та слідчий ізолятор. Про перевірку не попереджали. Тривала вона один день. Омбудсмени виявили цілу низку проблем. Неналежне харчування в лікарнях, недостатній доступ до свіжого повітря та води у СІЗО, незручності для інвалідів у судах. Проте найбільше захисників прав людини обурила майже повна відсутність медичної допомоги у всіх 7 закладах. Ненадання медичної допомоги Європейський суд з прав людини визначає як катування. Ми це визначаємо, що це є порушення, які можуть призвести до дуже серйозних наслідків порушення прав людини. Вчора моніторингова група спілкувалася у Кіровському районному суді з особами, які були доставлені в судове засідання. І за кожною власною потребою вони змушені просити конвою вивезти до туалету, принести попити і таке інше. А коли ми їх запитали, хлопці, як ви себе відчуваєте в такій ситуації, вони стиснули плечима, сказали, та ми звикли, все гаразд, ми звикли. А знаєте, що це означає? Що наші люди не навчені, їм не прищеплена повага до себе, знання своїх прав. Зупинився на пішохідному переході, забирає авто зі штрафмайданчика. Верховна Рада в першому читанні прийняла нові правила паркування. Що зміниться та чому юристи називають цей законопроект неправовим? Розбиралася Наталя Куліді. У новому законопроекті вказано багато порушень, через які авто зможуть евакуювати. Серед них стоянка на проїжджій частині в 2 і більше ряди. Стоянка в авто в заборонених для зупинки місцях. На мосту, в тунелі, на залізничних або трамвайних колях. На пішохідних переходах і ближче 10 метрів від них з обох боків. А також на зупинках громадського транспорту. Крім того, до цього переліку увійшли ситуації, коли припаркований автомобіль закриває від інших водіїв дорожні знаки та сигнали світлофора. У законопроєкті прописаний і новий розмір штрафів. Їх прив'яжуть до вартості паркування. За порушення доведеться заплатити як за 20 годин стоянки. За словами юристів, через нові правила доведеться переробити всю систему правил дорожнього руху. Найбільшим сумнівам піддають те, що тепер фіксувати порушення будуть самі паркувальники. Сотрудники комунальних підприємств, які осуществляють контроль за платними парковками, це ліца або зі середнім образованням, або без образування, або пенсіонери. Функції, які раніше були свойственні тільки органам, сотрудникам поліції, як должностним лицам, передаємо звичайним людям, які працюють на підприємствах і які по своєму розумінню можуть накладувати ті чи інші адміністративне взискання. Ярослав Рябчик каже, таким чином нові правила порушуватимуть права водіїв. Та Верховна Рада вже ухвалила проєкт у першому читанні. Говорити, що це вже общеобов'язковий закон, звісно, не можна. Тобто це виключно законопроєкт, який пройшов перше читання, прийняв за основу. Зараз, звісно, якісь доробки повинні вноситися. Тому що він доволі касається дуже великого кількості людей, насправді. Тільки в нас в місті порядка 250 тисяч автомобілістів. Юристи не прогнозують, скільки часу потрібно, аби проєкт пройшов усі опрацювання та переробки і закон набрав чинності. Наталя Куліді, Євгеній Олінський, «Деталі». Без вантажівок фурам понад 24 тонни тимчасово заборонили пересуватися деякими шляхами області. Причина – висока температура повітря, за якою дорожнє покриття псується швидше. З 8 до 23 вантажівки не зможуть пересуватися регіоном, якщо температура повітря перевищуватиме 28 градусів. Обмеження руху триватиме орієнтовно до вересня. Подібні заходи вже запровадили у сусідніх областях. $5 мільйонів за подовження договору. Стільки вимагав чиновник фонду гарантування вкладів від екс-глави правління одного з банків. Натомість пообіцяв
не розривати контракти з кількома фінустановами. У Києві під час передачі хабара співробітники Служби безпеки затримали посередника держслужбовця, а в Дніпрі – самого чиновника. Медична реформа в Україні. Верховна Рада прийняла закони для змін у цій сфері. Очікується, що в майбутньому держава частково або повністю оплачуватиме наше з вами лікування. Як приймали закони та коли реформа запрацює, розкаже Маргарита Потапова. Аби депутати Верховної Ради підтримали реформу медицини, напередодні голосування люди виходять на всеукраїнський мітинг. Представники організації пацієнтів кожну хвилину лягають на асфальт, символізуючи померлих. Я сподіваюся на те, що все-таки наше правительство, воно вибрано було нами, і воно вибрано для того, щоб захищати права людей. 67 чоловік вмирає в течение часу. Тобто це показатель того, що якщо реформа не буде прийнята, ця цифра може увеличитися. Активісти кажуть, ця акція не перша та сподіваються, що остання перед прийняттям законів. Важливо нам всім показати нашу солідарність всіх пацієнтських організацій, всіх активістів, всіх людей в нашій країні, які так чи інакше відносяться до медицини, що ми хочемо, щоб щось змінилося в нашій країні. Акція проходила одночасно в 55 містах України. У Києві до мітингу приєдналися і ініціатори формування медицини, очільниця Міністерства охорони здоров'я Уляна Супрун. В Україні не було безкоштовної медицини вже 25 років. Майже з самого початку люди почали платити, а зараз платять за все. Ми міняємо систему, щоб були фінансові гарантії для наших громадян, щоб вони не боялися навіть йти до лікаря або захворіти, бо вони думають, що вони будуть фінансово зруйновані. Детальніше ознайомитись із законопроектами можна на офіційному сайті МОЗу. Головне, у проєкті гарантується повна оплата з бюджету при екстреній, первинній та паліативній допомозі. За розгляд закону про фінансові гарантії медпослуг депутати проголосували з другої спроби. Активісти сподіваються, що нардепи ухвалять ці закони до початку літніх канікул. Маргарита Потапова, Євген Лопатніченко, Олексій Олійник. Деталі. Призов офіцерів запасу. Військомати цього тижня розсилали повістки чоловікам, які закінчили військові кафедри у вишах. Забиратимуть на 18 місяців. Кого призвуть першими, знає Анастасія Катаєва. Ярослав воліє не показувати своє обличчя на камеру. Хлопець розповідає, військову кафедру закінчував для того, аби в армії не служити. Ну, изначально я йшов на воєнну кафедру, щоб не попасть під призив після окончання університету. Но в связи с новыми событиями меня перспективы не радуют. Пока еще не было повестки, пока буду прятаться, а там будет видно, может, справку сделаю. А ось Влад дуже сподівається потрапити під призов. Він ще після першого курсу університету пішов у зону бойових дій добровольцем. Відслужив 3 місяці, потім вступив на військову кафедру. Я зрозумів, що мені, в принципі, це діло подобається. Я хочу отримати определенное карьерное движение, да, и решил, что мне нужно закончить данные курсы. Служити офіцерам запасу доведеться 18 місяців. 3 з них – військова підготовка у вузі Міноборони. З Дніпропетровщини в першу хвилю призвуть більше 500 чоловіків. Дніпропетровська область покладена в завдання щодо призову 61 офіцера запасу. Основні спеціальності – це офіцери-зв'язківці, офіцери по роботі з особовим складом, офіцери-помічники військових комендантів на залізниці. Серед пільг, що обіцяють офіцерам – відстрочка по кредиту, 30-денна відпустка, курортний відпочинок та багато іншого. Проте існує цілий перелік причин, з яких офіцер запасу не зможе служити. Ті, хто вже 2 і більше разів служив, наприклад, по контракту, тобто ці ліця не підлежать призиву. Не підлежать призиву ліця, яким 43 і більше років. Не підлежать призиву тих, у кого, опять-таки, на іждивенні знаходяться 2 і більше дітей, які по стану здоров'я не можуть проходити. Ті, які осуществляють опікунство за либо родителями, либо братьями і сестрами, і нет інших опікунів. Обіцяють, призиватимуть офіцерів тільки до військових частин та підрозділів, які не мають відношення до зони бойових дій. Служити у гарячих точках відправлятимуть лише за згодою. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський, Богдан Пападін. Деталі. В інтернатах України більша частина дітей старше 12 років. Підтримку в адаптації до дорослого життя їм надають наставники.
Можливість розкрити потенціал та повірити у свої сили отримали 43 вихованці. Один із них – 15-річний Данило з Маріуполя. Для 15-річного Данила кожна зустріч із Сергієм – велика радість. Це його наставник. Підліток живе в інтернаті, інших близьких людей у нього немає. Ну, мені дуже раніше не вистачало друга. Я втратив маму, і я розумію, що таке, коли немає мами, коли немає батьків. І я вирішив подарувати чуточку тепла для воспитання. Разом вперше прийшли на футбол. Матч незвичайний. Гравці однієї команди – професійні спортсмени клубу «Іллічівець», інший – діти-сироти. Сьогоднішній матч ініціювали самі діти, і фонд Рената Ахметова допоміг їм осуществити ще одну свою мечту. Для дітей-сирот дуже важливо показувати примір здорового образу життя і примір того, що якщо прикладати зусилля, можна добитися желаємого результату. Данило грати у футбол не вміє, але вболіває за свою команду. Ну, за наших. Дітей-сиріт фонд Ріната Ахметова підтримує постійно. Для них проводять майстер-класи, екскурсії, святкові концерти. Для підготовки підлітків до самостійного життя працює проект фонду Ахметова «Наставництво». Дорослі допомагають своїм підопічним в профорієнтації, соціалізації та навчанні. В майбутньому це значно підвищує шанс підростаючих хлопців на самореалізацію. Це дуже здорово, що є такий проєкт. Ми знаємо, що таких проєктів немного. І діти нуждаються в наставниках. Я бачу лиця тих дітей, у яких немає наставників. І якщо до Данила прийшов, вони так немного завистливо дивляться. Ну і теж мечтають про друге. У Маріуполі та Святогірську сформовані 43 пари. Діти, які взяли участь у проєкті, знайшли справжніх друзів. Обращається до мене, ми спілкуємося разом, приходимо до рішення, я йому підказую, як поступити там в той чи іншій ситуації. Направити його професіональну орієнтацію, тобто, щоб він розумів, що йому ближче. Діти мріють, у них має бути мрія. Матч окончен з рахунком 6-4 в пользу команди «Наставництво». Сьогодні ці хлопці – справжні тріумфатори, а в майбутньому на них чекають нові перемоги. Інна Жиленко, Оксана Корчма, Олексій Андрієв. Деталі. На Дніпропетровщині врятували вовчення. Люди знайшли виснажену дику тваринку у лісі під Павлоградом. Пізніше виявилось, що у звіряти запалення кишечника, адже довгий час вовчення голодувало та їло все навколо – солому і навіть мотузки. Тварину передали волонтерам, вони назвали вовчення Тобіасом і відправили на реабілітацію. Повернутися у дику природу, кажуть зоозахисники, молоде звіря вже не зможе, тому за деякий час вовчик поїде в екопарк під Харковом або на Західну Україну. Зекономити або віддати кілька мінімальних зарплат. Саме перед таким вибором стоять випускники цього року. Ціни на вечірні вбрання у салонах захмарні, а пошиття в ательє коштує ще дорожче. Яка середня вартість випускного образу і як можна зекономити? Рахували деталі. Дарина купила плаття для випускного балу ще восени минулого року. Каже, в той час ціни на вечірні вбрання були невисокими. До звичайної коктейльної сукні дівчина сама пошила пишну фатінову спідницю. Прикрасити її вирішила камінням та вишивкою. Ось така довга юбка в пол, і вона пізніше буде украшатися ось такими камішками. Будемо розшивати всю юбку і срібною ніттю, як по основному платтю. І отак буде ціла куча стразиків і бльостишек. Позже вже в кафе з друзями можна буде зняти цю юбку і носити саме плаття. На макіяж та зачіску Дарина записалася до приватного майстра. Сережки і взуття купила в брендовому магазині стокових речей. Загальна вартість її образу сягає близько 3000 гривень. Ми все-таки вирішили взяти довгі сережки, щоб підчеркувала шию, тому буде висока прическа, щоб відкрита була шия. Аби зекономити, випускники беруть сукні та костюми на прокат. Так, середня вартість вбрання для дівчини у салоні коштуватиме 10000 гривень. За прокат такої сукні доведеться віддати 3000 гривень. Якщо це ручна робота, множте на 2. Якщо плаття ручної роботи, воно стоїть достатньо дорого. Тобто це варіюється около 20-25 тисяч.
Випускниця Марина на образі вирішила не економити. Дівчина переглянула не один журнал моди і вже чітко визначилася, який вигляд матиме. На яку суму розраховуєш? Ну, приблизно десь 10-12 тисяч в цю суму я хотіла б вложитися. Тому що, учитывая ціни зараз, платья дорогі, макіяжі дорогі, хотілося б спробувати щось дуже нежне, щось женственное, вот выглядеть в этот вечер как, не знаю, как лепесточек какой-то маленькой такой принцесской. Деталі вирішили поцікавитися, скільки у середньому буде коштувати такий образ. Отож, разом з випускницею вирушаємо спершу до візажиста. Макіяж у салоні коштуватиме від 350 до 700 гривень. Записуватися в чергу слід за 2 місяці. Дівчатки іноді хочуть на останній момент за неділю. Ну, нереально. Это нереально, хотя визажистов у нас много, но те визажисты, которые, скажем так, да, достойные мастера, у них, конечно, уже все записано, расписано. Те саме стосується і зачіски. Середня її ціна у салоні – 400 гривень. Як кажуть порукарі, усе залежатиме від довжини і густоти волосся. Аби зачіска відповідала уяві випускниці, майстри радять заздалегідь робити пробну. У цьому сезоні у нас популярна як можна більш натуральні прически. Тобто це локони легкі, воздушні, вже відійшли, так скажемо, немножечко якісь виглажені гладкі форми. Зараз максимально натурально. Дівчинки хочуть показати свою естественну красоту. И наша задача как мастера просто дополнить, возможно, ну, так скажем, оформить все это. Останній крок до завершення образу – вибір вбрання. Як і минулоріч, актуальними залишаються довгі сукні зі шлейфами, яскравий квітковий принт та плетіння бісером. Найпопулярніші кольори – персиковий, димчастий і пудровий. Наша героїня обрала собі сукню із синім узорним корсетом та білою фетіновою спідницею. Отож, підрахуємо середню вартість вечірнього образу. Макіяж випускниці обійшовся в 350 гривень, зачіска коштувала 400, взуття – 1500 гривень. Сукня – 15 тисяч. У сумі вийшло більше 17 тисяч гривень. Нагадаємо, випускниця Дарина вклалася всього у 3 тисячі. Тому скільки коштуватиме ваш образ – справа індивідуальна. Христина Темченко, Євген Дрозд, Андрій Миронюк, Євген Лопатніченко. Деталі. І в нас це все. Підсумки тижня підіб'є у неділю. Тетяна Заєць. Залишайтесь деталями, якщо хочете знати більше. Добрих вихідних. Зріст від 175 сантиметрів, вища освіта та вільне володіння англійською. Такі вимоги для роботи бортпровідником або, простіше, стюардом. У Turkish Airlines їх працюють декілька тисяч. Усі вони проходять підготовку у цьому тренінговому центрі. Тут розміщені симулятори пасажирського салону літака, надувні трапи, басейн і ще безліч обладнання. Зараз у центрі займаються 120 чоловік у 6 різних місцях. Ми закінчуємо базовий тренінг. Всі члени екіпажу повинні проходити такі тренінги раз на рік. Студентки авіаакадемії відпрацьовують, як діяти у екстремальних і надзвичайних ситуаціях. А тут бортпровідники тренуються гасити полум'я у салоні літака. А це внутрішня кухня компанії, де готують їжу для пасажирів. Тут цілодобово в 3 зміни працюють 3 тисячі чоловік. Всі продукти свіжі і готуються за кілька годин до відправки літака. У 2016-му компанія Turkish Airlines отримала престижну нагороду ПАТВА за найкраще харчування на борту.